Привіт-привіт, друже! Сьогодні у відео познайомимося з новим звуком. Але спочатку давай пограємо. Послухай уважно та скажи, далеко чи близько гавкає собака? А зараз? Молодець! А тепер послухай, як кішка нявкає. Далеко чи близько? А тепер? Молодець! А зараз давай з тобою зробимо артикуляційну гімнастику, щоб гарно вимовляти звуки. Для цього нам знадобиться дзеркало. Ти готовий? Перша вправа – усмішка. Схожі ми на стрикотушок, тягнемо губи аж до вушок. Друга вправа – парканчик. Язик стрибнув, неначе зайчик, і заховався за парканчик. Наступна вправа – дудочка. Губи свої трубочку перетворю на дудочку. Уздовж вулиці іду, і дму у дудку ду-ду-ду. Далі в нас вправа лопатка. Язичок наш, як лопатка. Дуже рівний, дуже гладкий. Ловкою лопаткою копаю біля хатки я. Наступна вправа – голочка. Усміхнусь, зроблю язик голкою вузькою. Жик! Довго-довго я тримаю, потім вмить його ховаю. І остання вправа – гойдалка. Мов гойдалка язик гойдався і гойдатись не боявся. Подивись, хто це до нас у гості завітав? Так, це кінь. А чи знаєш ти, як вершник спонукає коня йти? Він каже «но, но». Повтори зі мною. «Но, но». Сьогодні ми з тобою познайомимось зі звуком «н». Промов цей звук біля дзеркала. Подивись, твої губи у вільному положенні. А зубки ти бачиш? Так, зуби видно, але вони не зімкнуті. А де знаходиться твій язичок? Язичок кінчиком притиснутий до верхніх зубів. Та повітря в нас виходить через носик. Скажи, цей звук приголосний чи голосний? Так, звук приголосний, тому що ми його не можемо проспівати, та язик у роті робить перешкоду. А звук «н» твердий чи м'який? Правильно, звук «н» твердий. Давай перевіримо, глухий він чи дзвінкий за допомогою долоні. Поклади долоню на горло та промов «н». Горло працює? Так, горло працює, тож цей звук дзвінкий. А зараз давай з тобою пограємо у гру «Спіймай звук». Плесни в долоні, коли почуєш звук «н». Т, А, Н, В, П. Тепер лови звук «н» у складах. Ау, ан, оп, на. І останнє ускладнення – лови звук «н» у словах.
Диван. Слон. Носик. Молодець! А зараз пограємо з тобою у гру, яка називається «Що привіз нам коник?». Подивись уважно на малюнки та назви, що ти бачиш. А тепер назви тільки ті предмети, назва яких закінчується на звук «н». Ти правильно виконав завдання, якщо назвав слова банан, диван та слон. Тому що в цих словах звук «н» стоїть на кінці. А тепер назви мені предмети, назва яких починається зі звуку «н». Так, слова носоріг, нитки та ніс починаються зі звуку «н». А які ще слова ти знаєш, які починаються на звук «н»? Ти подумай, а ми зустрінемось у наступних відео. Пока-пока!